Із Днем Конституції привітав сьогодні громадян і Володимир Зеленський. Президент закликав сприймати це свято не просто як черговий вихідний і привід, цитую, для шашличків, а й як нагоду згадати або хоча б прочитати конституційні норми. А ще запропонував новий флешмоб. Усій країні я пропоную флешмоб. Запиши коротке відео та розкажи про одну із статей Конституції України. Почну з себе. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Стаття 3 Конституції України. Долучайтесь до нашого флешмобу. Хештег «Моя улюблена стаття». Наші народні депутати, до речі, участі можуть не брати. Ми і так чудово знаємо їх улюблену статтю. Це стаття 80 про недоторканність. Жартую.